Ризики сувів та небезпека у зимовий період. Мешканці села Бережниця, що на Верховинщині, б'ють на сполох. Кажуть, в селі після повені відновили меншу частину обіцяних об'єктів. Тепер добиратися до Бережниці стає небезпечно, адже єдина дорога, яка веде до населеного пункту, може обвалитися. Гірський поток, вони велику силу мають. Михайло Зеленчук – житель гірського села Бережниця Криворівнянської сільської ради Верховинського району. Тут проживає близько 300 жителів. Михайло разом з односельцями щодня проїжджає небезпечною дорогою, яка тут єдина. Особливо пошкодила її повінь у 2008 році. Не оминула вода і в 2020-му. У будь-який момент дорога може обвалитися. Вона в такому аварійному стані так і лишилася. Її зверху не видно, що вона в такому сильному аварійному стані. А знизу ми видимо наглядну картину, що вона може в будь-який момент посунутися. Водночас, кажуть жителі села, тут навіть проклали шматок асфальту, проте у місці, де дорога не потребувала ремонту. Чому так сталося, незрозуміло, розводять руками горяни. Кажуть, є набагато проблемніші ділянки. Обіцяли 4 мільйони 600 тисяч, я ж не помиляюся. З того усього поклали 600 з чимось метрів асфальту. І три поліцейські. Лежачі. Нам багато років, вже з 2008 року обіцяли, що мають зробити кашиці, габіоні. Ну, на даний час цього немає. Цілий час людей дурі, кошти виділилися, роботи робіться. Так поверхняво зробили, а до цього ніхто не доходить руки ні в кого. Тим часом у державному підприємстві «Дороги Прикарпаття» на камеру кажуть, на відновлення об'єктів інфраструктури у Бережниці Кабінет міністрів обіцяв виділити 15 мільйонів. Поки виділили і освоїли лише 4, і більше коштів немає. Ситуацію дорожники знають, однак без мільйонів проблему вирішити не вдасться.